про те, що от деякі олігархи, ну, в мене є підозра, що мова йде про пана Коломойського. Але це лише мої здогадки. Скажіть ви свої здогадки, і що ви думаєте, чи є тут от яка зацікавленість може бути в даному випадку от в такому тиску? Ну, дивіться, по-перше, треба чітко ознайомитися з текстом, з повним текстом цієї заяви. Я прихильник того, щоб ні я, ні ви в ефірі не гадали, хто тисне, тому що ми з вами можемо як мінімум помилятися, а можемо бути заангажованими. Тому в таких зверненнях до суспільства повинні бути чітко вказані прізвища депутатів, який саме тиск чинився. З чим це загрожує? Тому що там в тексті є ще один момент, який є дуже небезпечний, якщо це дійсно здійснюється зараз. Це прагнення певних депутатів, знову ж не названі прізвища, до того, щоб припинилося співробітництво, скажімо так, зарубіжними партнерами нашими. Це істотний закид, і його треба, скажімо, розгортати, тобто виходити в ефіри або дійсно в цьому зверненні вказувати прізвище, тому що і пан Самолій якось так трошки соромився пояснити, хто саме на нього тиснув. І знов та сама риторика. Без конкретики це, скажімо так, можна записати як в піар, як в бажання якось себе захистити, але не переходити червоні лінії з тією ж владою або з тими ж депутатами, які здійснюють тиск. Тому що, наприклад, вважати створення тимчасової слідчої комісії, я не вважаю, що це тиск, це право депутатів. Але якщо депутати говорять, що вони створять цю це ТСК для того, щоб прибрати незручних людей, ну це зовсім інша історія. Але про це ж треба говорити. Розумієте, припущення це ну не зовсім правильно на нинішній ситуації, тому що Нацбанк це дуже серйозний орган для держави. Ну дивіться, ну диму без вогню не буває. Ви ж це знаєте, як і ми всі, так і давайте згадаємо заяви окремих депутатів від «Слуги народу», яких називають близькими все ж таки до ну групи Коломойського. Так і згадаємо ті заяви, які вони робили проти пана Смолія. Ну в себе на сторінках, там Фейсбуках. Ну чи не є все ж таки це тиском таким, да, от з боку цієї групи? Ну, по-перше, знову ж таки, цей тиск здійснювався, ну, якщо це, ну, можна вважати його тиском, якщо, наприклад, там маніфестації якісь, але це теж по Конституції передбачено, що люди можуть зробити, там не написано, проплачені вони повинні бути чи не проплачені, але я за те, що коли здійснюється тиск, треба чітко артикулювати, ким і з якою метою. Якось умовчувалось тоді, всі знали, хто, наприклад, або здогадувались, але якось це проходило дуже довго. А от зараз, коли вже пройшов час набагато, і цей, наприклад, той тиск, який можна було показати візуально, і звертатися там до вулиці, до бізнесменів, до всього, тепер цього немає, і якось так воно дивно виглядає. Якщо він був постійним, то чому тут він зараз став нестерпним? Тому я за прізвища. І коли будуть прізвища, тоді можна буде це переводити в юридичну площину. А зараз це політична площина. І, ну, скажімо, мене вона не задовільняє. Якщо звертаєшся, то треба вказувати на тих, хто на тебе тисне. Конкретно. Ну, дивіться, ще одне таке питання, так, ну, продовжимо говорити так про цю групу. Пан Коломойський же заявляв, що він за дефолт, наприклад, да, і він заявляв, що потрібно припинити співпрацю з МВФ. Чи можете от пояснити, так, навіщо і час від часу там і Ігор Валерійович робить такі заяви? Ой, єдине, що може хто це чітко пояснити, це він і, мабуть, його якась піар-служба, яка, ну, якщо зірку хтось запалює, то вона зрозуміла, що комусь потрібна. Але я думаю, що Ігор Валерійович, скажімо так, завжди демонстрував свої мускули, м'язи і перед виборами, і вже після виборів він демонструє, що може впливати на ситуацію. Чи це так? Ну, скажімо, я не впевнений, що так, як він говорить, що він так може впливати. Тому що дефолт, він, розумієте, десь його передбачення,
ще у Гордона, коли він там давав інтерв'ю, десь вони збулися. Але той дефолт, який він казав, що ось-ось він буде, так, і нічого страшного, все-таки держава на це не пішла. Тому і він це все рідше і рідше з'являється з такими заявами. Тому я не впевнений в тому, що це не бажання нагадати про себе. Угу. Давайте ще одну тему обговоримо з вами. Теж цікава така з'явилася інформація напередодні. Зеленський зізнався, що порушив закон. Президент заявив, що готовий понести покарання, адже торік не задекларував зміни в майновому стані. Володимир Зеленський особисто поінформував Національне агентство з питань запобігання корупції про порушення ним законодавства. Зокрема, 19-го року родина Зеленського отримала гроші як погашення вартості облігацій внутрішньої державної позики на 5,1 мільйона гривень. Придбала ВДП на 5,2 мільйона гривень. Зазначають, що вартість цих облігацій перевищила 50 прожиткових мінімумів. Тому Зеленський мав би повідомити про зміни в майновому стані протягом 10 днів від моменту купівлі та продажу облігацій внутрішньої державної позики. Національне агентство з питань запобігання корупції вручило два протоколи про адміністративне правопорушення президентові через недекларування змін у майновому стані. Обіцяють направити матеріали до суду. А, пане Олеже, як вам така ситуація? От президент заявляє самостійно про порушення. Це гра на випередження, чи як це можна назвати? Ну, дивіться, по-перше, я б на цю ситуацію подивився з піар моменту, а тут президент і його команда достатньо сильні, як показала передвиборча боротьба і перемога, так? І я з вами цілком згоден, що іноді краще схилити голову і сказати «я винен», чим це з'явиться в Фейсбуці, і потім проводити дуже потужну кампанію, щоб пояснити, що ну от забув. Ну, а тобто все-таки гра на випередження, да? Вони розуміли, що може бути такий наслідок, про який ви говорите. Президент вчиться, тому що він бачить, що знаходять в цій ситуації знаходяться такі блохи. Ну це не блоха, а я просто, ну, просто умовно кажу, що навіть тепер, коли ти гіпотетично можеш допустити, що це проблема, краще її показати суспільству, і тоді будуть вже бити по хвостам, як кажуть. Тому в цій ситуації це правильно, і тим більше, що один із закидів, який зараз часто лунає, теж президент перекриє, тим, що ну він колись обіцяв, що коли здійснить злочин, він піде. Але тут теж правильно в цій ситуації, що якщо юридично піти, то це знов зіграло в плюс, тому що адміністративна відповідальність – це не злочин, а правопорушення. І тому президент і в цьому сенсі залишився молодцем. Бачите, вчиться, ви правильно, це знаєте, правильно сказали, вчиться президент. А те, що обіцяють направити матеріали до суду, як гадаєте, от пам'ятаєте, тоді суд відбувся за цю каву, так, і сказали, що президент – це недоторкана людина, тому його не можна засудити. А от в даному випадку, чи може бути якісь покарання? Ну, я думаю, що, по-перше, тоді президент теж пішов по іншому шляху, що він сказав, що я заплачу штраф добровільно. Але ж суд в Хмельницькому, здається, чи де? Суд таки відбувся. Так, суд відбувся, але дійсно, от для мене це залишається, ну як на мене, не фахівця юридичної колізії, тому що президент дійсно є недоторканим. І чи може суд накладати на нього якісь там санкції і так далі? Це треба більше у юристів спитати, тому що ну дійсно це питання дискусійне. Але з точки зору піар-ходу і знову ж таки боротьби з опонентами, ну це, скажімо так, скоріше можна зарахувати в ну перемога, не перемога, або я б сказав, що це гідний крок, який унеможливив якісь інші інсинуації. Тому що далі вже будуть говорити про, а не перед цим, як раніше було. Пане Олеже, а чи варто очікувати, власне, таких зізнань надалі від інших політичних осіб? Можливо, це стане новим флешмобом, запущеним президентом?
Ну, бачите, я тільки про це продумав, ви, мабуть, думки читаєте на відстані. Що якщо президент, я буду вважати це перемогою, якщо він дійсно запустив флешмоб, і ми побачимо покаянні заяви тих чиновників, на яких суд може дотягнутися і може дійсно вирішити питання в рамках в юридичному плані. Тому якщо за ним підуть і інші високопосадовці, ну тоді я буду вважати, що це дійсно перемога. Пане Олеже, ще питання такого характеру. От знаєте, ми тут перед ефіром з колегами обговорювали і дійшли такого висновку, що виходить, ну, тут питання, знаєте, от всій ситуації, вона показова не тому, що там, да, президент зізнався в якомусь правопорушенні, ну, не в тій ситуації, що він там обіцяв піти у відставку, якщо що станеться, а в тому, що президент України, він сидить в цих облігаціях внутрішньої позики. Розумієте? Тобто, він вкладає дає гроші під ці відсотки, які видаються там, да, на ці ОВДП. Жодна країна світу не дає там 16 чи 14 відсотків. Ми виплачуємо під ці ОВДП, Україна виплачує. Тобто, от як вам така схема, що навіть сам президент, він по суті, от він не вкладає гроші там в робочі місця, а він просто бере там вкладає в ОВДП. ОВДП, це ж воно не створює ніяких робочих місць, воно не створює прибутку для України. А потім Нацбанк покриває цю різницю ОВДП, яку ми там виплачуємо відсотками з наших кишень. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що наступним кроком було б, ну, знову ж таки, публічне відмовлення від такої діяльності. Це було правильно, тому що не знаю, яка історія в цьому. Тобто я не зовсім розбираюся в механізмах, тому не хочу виглядати непрофесійно. Але якщо дійсно виникає така дискусія, і не тільки у вас в студії, можливо, ще десь, то треба знову ж працювати на випередження і унеможливлювати сумніви в собі, як в лідері держави, який підтримує вітчизняного виробника або створення робочих місць. Тому я думаю, що, ну, це слушне зауваження, його треба врахувати. Подивимося і врахують. Дякую, пане Олеже, дякую за спілкування. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку. І будемо рухатися далі до протестів проти можливого призначення заступниці голови Харківщини екс-дружини скандального нардепа Мураєва.